Вітаємо всіх працівників засобів масової інформації з їх професійним святом. Ви дивитесь інформаційну програму «Час» про події 6 червня. Далі в анонсі. Акція протесту – медична реформа, обмежені можливості, пільговики, тягар, роз'яснювальна робота, децентралізація влади, не дороги, а напрямки, найгірші автошляхи, не кільцеве перехрестя, круговий рух, небезпечні паразити, обережно кліщі. День журналіста – професійне свято працівників ЗМІ. Кабінет міністрів України передав до Верховної Ради України пакет законопроєктів щодо медичної реформи, опрацьований спільно Міністерством охорони здоров'я з народними депутатами та експертним середовищем і сподівається на обговорення ініціатив уже найближчим часом. Про це сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він вкотре нагадав, що ключова умова медичної реформи – підвищення якісної медичної послуги і відтак збільшення тривалості життя українців. Один із шляхів досягнення такої мети – запровадження автономізації лікарських закладів. Він підкреслив, що наразі Україна проходить шлях країн Європейського Союзу, який вони пройшли десятки років тому. І тому уряд разом із проведенням системних змін опрацьовує програми будівництва нових медичних центрів різного спрямування, перинатальних та кардіоцентрів. 6 червня в Ужгороді на площі Народній відбулася акція на підтримку медичної реформи в Україні. Аналогічні заходи пройшли у багатьох містах. Учасники акції закликали нардепів від Закарпаття підтримати законопроекти щодо медреформи у парламенті. Більше про вимоги учасників акції у наступному сюжеті. Одна з найголовніших змін є та, що лікарі з 1 липня цього року, це якщо вчасно прийме парламент відповідні законопроекти, або ж з 1 січня наступного року будуть підписувати договори з пацієнтами. Тобто вони самі будуть звертатися до пацієнтів з пропозицією підписати договір. Що це означає? Вимагаю якісну медицину. Я тут не за гроші, а за медреформу. Ужгородці виступили за підтримку медичної реформи. На рівні політичної еліти, в лапках і так далі, все просто і, на жаль, банально і зрозуміло. Ламаються корупційні мільярдні схеми, до яких причетні на сьогоднішній день чиновники різних рівнів, парламентарі, функціонери від медицини, теж різних рівнів, в тому числі і нашого місцевого. Якщо запрацює реформа, потоки грошей, які зараз йдуть через їхні руки, і часто, на жаль, прилипають десь, не доходять до пацієнта, будуть розподілятися зовсім інакше. Ужгородці вважають, реформа дасть змогу позбутися корупції у медичній галузі, налагодити контакт між лікарем та пацієнтом. Розповіли і про свій гіркий досвід відвідування лікарів. У мене народилася дитина, і я був там присутнім при цьому всі процесі. Тобто я мав дати лікарю якісь гроші. Та він мені проінструктував, що я мав дати і головному акушеру, і медсестрам менші суми, але я маю це зробити. Бо моя жінка є заложником, вона ще лежить на післяродовому, процесі. Під час мирної акції учасники у білих халатах продемонстрували різницю між нинішньою медициною та відреформованою. В чергу. Вперед не можна, да? Подібним заходом активісти закликали народних обранців підтримати відповідні законопроекти, які стосуються модернізації медицини, що вже на розгляді у Верховній Раді. Окрім того, учасники заходу адресували листа із проханням підтримати вимоги і керівникам області. Через це письмо обратитися к нашим депутатам, які сьогодні будуть голосувати за цю реформу, щоб вони все-таки услышали нас, обикновенних закарпатців, вспомнили о нас і проголосували за цей законопроект. Варто додати, аналогічна акція за реформу медицини пройшла у більш як 50 містах України. Ну, а власне про медичну реформу, що чекати краянам та чого чекають самі закарпатці, ми розкажемо вже у програмі «7 днів». Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою та поліцією перекрили у Києві контрабандний канал поставок психотропних речовин з Європи. Правоохоронці встановили, що наркоділки купували психотропи в одній з європейських країн та рейсовими автобусами доставляли в Україну. Співробітники СБУ України затримали двох наркоділків. Під час огляду багажу правоохоронці виявили 5 тисяч пігулок психотропного препарату та 300 грамів метамфетаміну. Відкрито кримінальне провадження за
за статтею 307 Кримінального кодексу України. На території однієї з селищних рад прокуратура виявила незаконну порубку понад півсотні дерев різних видів. Тячівська місцева прокуратура спільно із працівниками СБУ встановили, що службові особи органу місцевого самоврядування протягом 2016-2017 років, зловживаючи своїм службовим становищем, з метою отримання неправомірної вигоди для себе та в інтересах інших осіб, організували незаконну вирубку деревини. Йдеться про майже півсотні дерев породи дуб, загальною кубомасою понад 742 метри кубічних, 28 дерев породи граб та 11 дерев породи тополя, що спричинило тяжкі наслідки для навколишнього природного середовища. Згідно із санкцією частини 2 статті 364 Кримінального кодексу України, зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю, інформує прес-служба прокуратури Закарпатської області. На Тячівщині гроза перетворилася на стихійне лихо. Блискавка запалила три будинки. У понеділок село Чумальово опинилося в епіцентрі грози, яка набула масштабів стихійного лиха. Блискавка запалила три будинки та влучила в Свято-Вознесенський монастир. На одному з будинків повністю згоріла покрівля, дві інші пожежі обійшлися меншими втратами, оскільки рятівникам вдалося швидко їх локалізувати. Проблема пільгових перевезень в нашій країні завжди стояла гостро, і сьогодні ситуація, на жаль, не змінилася. З 2016 року у держбюджеті не закладають видатки на компенсацію проїзду пільговим категоріям. Водночас держава надала право місцевим радам їх компенсувати з власних бюджетів. Проте в районах чомусь вважають недоцільним витрачати кошти на полегшення життя людям з обмеженими можливостями. Пані Оксани двоє дітей-інвалідів. З 2017 року вони позбавлені можливості користуватися пільгами у громадському транспорті. Причина – зміна в законодавстві. Тепер проблему компенсації проїзду пільговим категоріям вирішує не держава, а влада на місцях. А місцевим чиновникам, каже жінка, байдуже. Поїздка на обстеження чи на лікування, наприклад, в Мукачево, обходиться родині не менше як 1000 гривень. За що тоді оздоровлювати дітей, запитує пані Оксана. Із цього року. Ми з цим столкнули, що їхали на лікування в Мукачево і не хотіли нам продати по пільгах квитки. Раз ми прийдемо брати білети, то вони кажуть, що виберіть білет так, як на дитину інваліда, так і на себе. Але чому тоді дають посвідчення? В аналогічній ситуації пані Ольга. У неї також дитина-інвалід. Хлопець навчається у Хусті, у школі-інтернаті. І для проїзду туди і назад йому щотижня треба чималу суму коштів. Мати каже, не вимагають безкоштовного проїзду, адже розуміють непросту ситуацію в країні. Проте 50% знижки на проїзд для них було б уже щось. Хоча б щось зробили, щоб була половична ціна, щось би зробили на 50% або щось би дивилися на цих діточок, та так як на нас, бо так як дуже важкий час. Треба діток возити, лікувати, так ви розумієте, що двоє дітей, дуже великі йдуть кошти на проїзд, знаєте, а це, як же 50% це є дуже велике заощадження для родини. Цікаво, що на території Івано-Франківської області проїзд за пільговими категоріями діє. Пані Оксана каже, ніяких проблем у сусідів з цим немає. Жінки стверджують, зверталися з проблемою вже і в Рахівську РДА, і навіть в секретаріат президента. В секретаріат президента ми се звертали, але відповідь одна. Право у нас є, закон на нашій стороні, а тільки нічого немає. Нам обіцяв Басараба, голова адміністрації, що вирішиться ця проблема, але спустя 6 місяців так її і немає. Отримати коментар в телефонному режимі від очільників Рахівської районної адміністрації не вдалося. Слухавку протягом дня вони не піднімали. І зазвичай у більшості представників органів місцевого самоврядування традиційні виправдання з цього приводу. Мовляв, грошей нема і в країні війна. Однак в результаті діти з обмеженими фізичними можливостями вже змалечку відчувають себе непотрібними країні. А що буде далі?
Децентралізація влади широко обговорюється останнім часом у ЗМІ, друкованих та інтернет-виданнях, та виявляється, більшість закарпатців до кінця не розуміють сутність процесу об'єднання громад. Їх необхідність та переваги, які можуть бути у перспективі. Не виключення і жителі Свалявщини, виявляється, деякі тамтешні навіть і не чули про реформу. Саме з метою роз'яснення, що таке децентралізація та ОТГ, у селі Неліпино провели просвітницький захід, який відвідали і мої колеги. У центрі села Неліпино, неподалік районного центру Сваляви, зустріли тамтешніх, аби розпитати, що знають про децентралізацію та об'єднання громад. Я думаю, ти знав, що то є. Я знав об'єднання громад. А об'єднання громад, що тут тепер? У Неліпинській сільській раді організували захід, де зібрали представників місцевої влади та населення. Територіальна громада об'єднується так, щоб від центра об'єднуємо територіальну громаду до віддаленого населеного пункту, щоб, наприклад, або швидка, або пожежна, щоб час проїзду було не більше 30 хвилин. У тих населених пунктах, наприклад, які об'єднуються територіальну громаду, там місто голови, замість голови залишиться староста, зелений порядник і діловід. Організували роз'яснювальний захід із роздавальним матеріалом за кошти та за інформаційної підтримки міжнародної організації «Ірекс» у рамках проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування». Наша задача не агітувати, щоб об'єднуватися, а наша задача роз'яснювати людям, щоб люди знали, що таке децентралізація і що таке об'єднання територіальних громад і до чого вона приведе. Бо багато від незнання люди бояться всяких різних реформ. Присутні на заході жителі сусідніх з Неліпиним сіл Сасівка, Вовчі та Сваляви після жвавого обговорення за системою питання-відповідь розібралися у поняттях децентралізація, ОТГ, спроможність громади. Якщо, скажімо, такі є проблеми на Україні, як проблема доріг, значить, центральна влада скаже, ви там рішайте, собі будете самі строїти, ремонтувати дороги. І якщо економічно сильна ця громада, якщо вона має там якесь виробництво, має гроші, то вона може рішати питання. Наша громада буде спроможна, тому що населені пункти рядом Сасівка, Неліпино, Вовчий, навіть якщо Баньковиця, у нас населення велике і є багато підприємців. Неліпинський сільський голова має свою думку про об'єднання громад. Далі пряма мова. Я не бачу розвитку цієї децентралізації. Всі кошти, які там образно будуть надходити у бюджет, звісно, у нас у Сваляві багато проблем, там треба робити багато чого. Всі кошти підуть туди, села обстануть при своїх інтересах і що далі. Якщо сьогодні, на сьогоднішній день ми щось у селі робимо на 1,5 мільйона своїх коштів, то для чого нам об'єднана громада? Подібні інформативні заходи провели вже в Сваляві, у селах Кирицькі та Росош. У планах і всі інші населені пункти Свалявщини. Україна має гостру потребу у фахівцях на виробництві. У деяких регіонах України до 70% безробітних мають вищу освіту. На ринку праці є потреба в робітничих професіях. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови Державної служби зайнятості України Валерій Ярошенко. Він підкреслив, що теоретична освіта – це добре, але роботодавцю потрібні навички і вміння. Цитую. Сьогодні є великий розрив між теоретичними знаннями і тими навичками, які потрібні на ринку праці. І, як правило, краще їдуть за кордон. Це молоді люди. За його словами, є велика потреба у фахівцях на виробництві. Нагадаємо, у квітні віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко повідомив, що в Україні безробітними є близько 2 мільйони громадян. Закарпатці можуть моніторити онлайн, коли їм відшкодують ПДВ. У головному управлінні Державної фіскальної служби у Закарпатській області звертають увагу суб'єктів господарювання, що з 1 квітня 2017 року на офіційному веб-сайті Мінфіну України працює реєстр заяв про повернення сум бюджетного відшкодування податку на додану вартість. Дані реєстру заяв підлягають щоденному, крім вихідних, святкових та неробочих днів, оприлюдненню на вище зазначеному веб-сайті. Таким чином, платники податків отримали можливість в онлайн-режимі моніторити інформацію щодо своїх заявок на повернення суми бюджетного відшкодування ПДВ.
Застарілі очисні споруди, захаращені водозливи під час інтенсивних опадів призводять до підтоплень. У Хусті взялися вирішувати це питання, як саме, знає Вікторія Василинець. Часто люди самі собі шкодять, адже засмічуючи та захаращуючи все довкола, забувають про наслідки, від яких самі і страждають. У Хусті місцеві потічки давно бажають кращого. Туди роками скидували різний непотріб і навіть фекалії. Це людський фактор. Їх не чистили десятиліттями. Це питання влади. У нас теж є багато проблем в цьому плані, бо це проблема, яка накопичувалася роками. Але на сьогоднішній день я хочу проконстатувати той факт, що ми вже за 4 місяці поточного з року зробили повністю прочистку, ну, в Хусті називають Лаковець. Називається ще одна Чинчорка, це нашими силами, нашим підприємством міським, де було повністю зроблено прочистку, забрато багато намолу, багато мусору, який накопичувався роками. І ці дожді, які відбувалися останнім часом, нам дають віру в те, що більш-менш тут наведений порядок. За потічок Млиновиця також взялися цього року. Окрему його частину вже прочистили. Місцеві пригадують, як було до проведеної тут роботи. Кажуть, при інтенсивних опадах дана проблема була найактуальнішою. Люди, котрі, наприклад, йшли пішком, доходили до цього, треба було або таксі визивати, або коні нанімати, або перейти оцю частину дороги, бо вона була повністю залита. Часті дощі зазвичай призводять до підвищення рівня ґрунтових вод. Люди, певно, забули про паводки і захаращили і водовідводи сміттям та будівельними матеріалами. А таке явище часто спричиняє аварії, коли для прочистки задіюють не лише лопати, а й спеціальну техніку. Однак і зношеність дренажних труб – теж вагома причина окремих підтоплень. Дренажні системи ми виділили 450 тисяч гривень, це майже півмільйона, і ми закладаємо свою долю у каналізування із польського гранту, там обов'язково наша частина повинна бути, це близько 1,5 мільйона гривень. Це мала цифра для такої роботи, бо набагато легше зробити водопровід, набагато легше зробити лівньову каналізацію, чим зробити хоч фекальну каналізацію. Щодо каналізування в Хусті, то, за словами міського голови, має відбутися так звана революція у цьому питанні. Ми зараз потужно робимо 25 вулиць міста Хуста для проведення хоцфекальної каналізації. За останні 30 років ми цього не робили. Другий момент, який я хотів би проінформувати телеглядачів, що ми зараз маємо угоду із польським містом Леско, з яким ми працювали по водопроводу. Ми зараз плідно працюємо з поляками. Я надіюся на отримання гранту около 500 тисяч євро. Крім того, наразі міська влада веде перемовини з фінами, котрі готові інвестувати кошти в Хустський водоканал, що дозволить модернізувати тамтешні очисні споруди. Завершаємо розробку проектно-кошторисної документації по новим очисним спорудам, бо якщо ми проканалізуємо ці 25 вулиць, то ці існуючі вони вже не зможуть, вони вже зараз не справляються. Чимала і доволі затратна робота чекає місто та його платників податків. Однак після результат не примусить на себе довго чекати. Таким чином проблема, що стосується підтримки у відповідному стані системи каналізації та водовідведення, при належному фінансуванні таки вирішиться. А от щодо людського фактору, то кожен має починати з себе. Верховна Рада України включила Закарпатську область до так званого дорожнього експерименту, який передбачає виділення 50% коштів від перевиконання щомісячних планових надходжень митниці на ремонт доріг. За інформацією Закарпатської ОДА, за 5 місяців поточного року область отримає понад 78 мільйонів гривень, з яких більше 32 мільйонів вже надійшли до обласної казни. Для ремонту доріг у Мукачівському районі на 2017 рік передбачено 15 мільйонів гривень. За кошти дорожнього експерименту будуть відремонтовані три важливі напрямки – Кольчино-Позняківці, Іванівці-Щасливе та Горунда-Баркасово. Діряві дороги – чи не найактуальніша проблема для усіх регіонів України, у тому числі і Закарпаття. Особливо гостро стоїть необхідність відновлення автошляхів між населеними пунктами. До прикладу, якщо їхати на Іршавщину, то до районного центру дорога більш-менш полатана. Далі з кожним кілометром стан дорожнього полотна погіршується. Більше у сюжеті. На ділянці шляху, починаючи від села Приборжавське у напрямку міста Хуст, яма на ямі. Тамтешні і не пригадують, коли востаннє ремонтували дорогу. Ви бачите, яка ситуація. Невтішна, чесно говоря. Я їжджу багато і в Міжгір'я,
Так там ще більш-менш так робили, а зараз і там вже непорядок. З хуста ще так, ще вроді нормально. Хуст, що на даному етапі у нас хуст стоїть більш-менш так відносно. А Міжгір'я, Довге, Іршава, то все, западня. Все время їздити і все время ремонтувати машину. Щоб хоча б ці великі ями залатали. Знаєте, тут ці ями постійні, тут вже латати, платати ні до чого. Тут треба робити капітальний ремонт. Погані дороги, ну що говорити. Але зараз, знаєте, обіцяють нам, що цього року буде щось покращення. І дійсно, за 25 років ми нічого не робили, лише ті добивали дороги. Ями дорожники періодично латали чи підсипали, але після кожної зими стан дорожнього полотна погіршувався. Сільський голова Приборжавського каже, дорожники залатали ями до села Білки і зникли. Коли продовжать ремонтні роботи, наразі невідомо. Це дуже болюче питання для всього населення Верховинського куща, тому що з року в рік історія повторюється. І кожного разу, чекаючи обіцянки від нашого керівництва, ми завжди чекаємо появи працівників дорожнього управління. Буквально місяців півтора назад мав розмову голова адміністрації, голова районної ради і начальник дорожнього управління, які пообіцяли, що до середини травня ми будемо у вас всередині Верховини, тобто де в селі Довгому. Як бачимо, стан доріг наш плачевний, але радує вже й те, що початок робіт уже є. Справді у селі Довге побачили розриті траншеї на узбіччях доріг. Якась організація дорожна знімає. З Полтави це з Чернів, з Вінниці. Якісь прийшли, виграли тендер, повинні були асфальт ставити. Відводи робили, якісь щось починали, щось робили дуже інтенсивно, а зараз все, вже дві неділі все заумерло. Ми ходили осінню до Геннадія Геннадійовича Москаля, просили його, і якось він дослухався нас. Ходив, просив від міністра фінансів, від Данилюка гроші, гроші виділили. Приїхала бригада вже більше місяця, дороги порозривали, обочини порозривали, наробили такі канавки для сьоку води. Вроді там лодки будуть класти. Ніхто нічого не працює, більше місяця ми вже у двір не можемо заїхати з машини. Навіть пішком, якщо в мене мама стара, 85 років, я її виведу, заведу, вона не може через ту канаву пройти. Це таке безобразие, що далі нікуди. Ремонт такої дороги, як наша, коштує 6 мільйонів, а є 5 кілометрів. 5 разів 6 – 30. Дороги місцевого значення між цими населеними пунктами обслуговує облавтодор. Довжанський сільський голова підтвердив, що цього року дорожники внесли у план середній ремонт ділянки у 5 кілометрів від села Довге до Липчі у напрямку міста Хуст. Проектна вартість робіт 17 мільйонів гривень. Роботи вже підготовчі почалися. Я думаю, що найближчим часом будемо бачити якийсь результат. Але роботи йдуть дуже повільно. Ну, я думаю, що місяць-два теж мають бути роботи виконані. Проїхалися задовго до села Липче, але слідів техніки зась. Варто сподіватися, дорожники виконають ремонтні роботи вчасно, як і обіцяли. Нещодавно Рада ввела єдині правила для перехресть з круговим рухом, адже у всіх країнах Європи діє єдина схема руху, згідно з якою перевага завжди у тих автомобілів, що вже знаходяться в колі. Чимало питань виникає у керманичів автівок, котрі їздять через хуст. Там нібито є перехрестя, іначе встановлене кільце, однак рух по колу не має переваг. Подробиці у сюжеті. Хоча в Україні і скасували різнобій правил для перехрест із круговим рухом, однак це не стосується хуста. Зокрема, руху на так званому перехресті вулиці Львівської, Духновича, Свободи, Небесної Сотні. Чому? Тому що це не зовсім перехрестя і встановлене тут коло не зовсім кільце. Однак не всі про це знають. Зазвичай гості міста часто плутаються. Це при тому, що дорожні знаки чітко визначають головну дорогу, відтак і напрям руху автівок по ній має пріоритет. Правила змінені на подібного типу доріг, де є кільцевий рух. У даному випадку дане перехрестя не є кільцевим. Якщо взяти до уваги норми державних будівельних норм, так, ДБН, які визначають чітко параметри, тобто кільце повинно мати радіус не менше 30 метрів, а відповідно в діаметрі 60. Якщо врахувати це положення, то цей рух, він не є кільцевим. Вулиця Небесної Сотні, попередня назва Гвардійська, знаходиться дещо в стороні і перетинається не з кількома вулицями одразу, а лише з однією, безпосередньо з вулицею Свободи.
Тобто це не є рівноцінне чи рівнозначне перехрестя. В даному випадку ми зібрали були таку нараду за участю представників поліції, управлінні, виконавчого комітету Хуської міської ради, громадськість, представників саме компетентних, які визначають ці, кажімо, правила руху. І ми визначили, що в даному випадку застосувати ці правила навіть неможливо. Тож тут нема відповідних параметрів ні перехрестя, ні кільця. Замість останнього встановлена клумба, яку якраз і плутають з колом. Однак, окрім знаків, встановлені і дорожні острівки, що повинні допомагати водіям зорієнтуватися. Зауважимо, головна дорога прямує з Львівської на вулицю Свободи. Бічними вулицями залишаються Духновича і Небесної Сотні. Тобто все лишається так, як і було досі, без змін. Удобно лише. Ті, хто приїжджає, тим погано зараз. От і приходжу, то думаю, що кольцо лавно. На самому ділі тут може аварії бути стільки, що. По-перше, це дуже мало місця на або було кільцевий рух. Зараз то є практично, нема великих пробок, і я вважаю, що так повинно залишитися. Більший наплив дороги, тобто автомобільного транспорту, їде із Львівської в сторону автовокзалу. А то другорядні вулиці, так що зараз нормально. Я звик, а той закон, що прийняли, щоб тут таке зробити, треба кільце, щоб було хоча б в три рази більше. Тому що це кільце маленьке, поки на ньому машина заїде, то вже путанина буде. Зручно, чого не зручно? Зручно? Так, звісно, так. Кольцо головне вже було. Я думаю, ліпше нічого не було. Отож, більшості місцевим до вподоби, що наразі зміни не торкаються Хуста. Вони звикли так, як є. Тим більше, що експериментальний круговий рух свого часу тут був і він себе не виправдав. Тоді систематично спостерігалися затори. Зараз їздити стало легше, принаймні так стверджують водії. На Закарпатті в наступні кілька днів прогнозують грози та зливи, оголошено штормове попередження. Відповідні прогнози оприлюднив Закарпатський обласний центр з гідрометеорології. Синоптики гідрометцентру прогнозують по Закарпатській області грози, місцями зливові дощі, подекуди град. Під час гроз шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Лікарі попереджають закарпатців про небезпеку кліщів, адже вони переносять важкі хвороби. Як уберегтися від укусів паразитів – у наступному сюжеті. От і наступило літо. Все більше людей проводять вільний час на природі. Утім, саме кінець травня, початок червня – перша хвиля активності кліщів. Це Ексодис ріцинуси, а дермацентури, вони трошки більші по розмірам, і вони мають на спинці такі темно-коричневі плями. Дермацентр ретикулатус, Ексодис ріцинус. Це два види кліщів, які найчастіше зустрічаються в області. Здавалося б, нічого небезпечного, звичайна собі комаха, так неприємна на вигляд. Однак це не єдиний їх недолік. Адже переносять небезпечні недуги, такі як хвороба Лайма. Починається якась незрозуміла біль, згодом може переростати у біль в суглобах, серцеву біль. На шкірі появляються плями, які з часом зростають, можуть зрости навіть до 12-20 сантиметрів. Чим характерна пляма? В неї є червоний ободочок, а серединка біла. З початку літа в Ужгородському травмпункті вже зареєстровано майже 20 звернень, з них двоє осіб з підозрою на хворобу Лайма. У нас на Закарпатті досить часто зустрічається це захворювання. Так, за минулий рік у нас було 34 випадки. У колишній СЕС нині це лабораторний центр, працюють ентомологи. Фахівці знають, як відрізнити кліща-переносника хвороби від звичайного кровопивці. Тож радять не займатися самолікуванням, звертатися до фахівців, аби не наразити себе на небезпеку. Людина зразу не відчуває, тому що кліщ виділяє таку речовину обезболюючу, що людина не замічає. Якщо замітив кліща, його треба обов'язково, щоб самому його не винімати, звертатися в травмпункт. Деякі люди приходять сюди до мене на визначення виду. Найчастіше кліща підхопити можна у листяних лісах, на природі поряд з річкою. Однак зустрічаються ці паразити і в містах, у
траві. Щоб уберегтися від кліщів, передусім слід одягати світлий одяг із довгими рукавами та капюшоном, аби одразу помітити шкідника. Після прогулянки варто ретельно перевіряти свій одяг та тіло, адже ці паразити присмоктуються до протягом 2 годин. Обирають кліщі м'які частини тіла. У тому випадку, якщо все ж таки уберегтися від кліщів не вдалося, слід одразу ж звертатися до лікаря. Щорічно 6 червня в Україні відзначають День журналіста. За дату святкування визначено день прийняття 6 червня 1992 року Спілки журналістів України до Міжнародної федерації журналістів. Телеканал М-Студіо вітає усіх працівників засобів масової інформації. Про тонкощі та особливості журналістського фаху – далі у сюжеті. Вони першими прибувають на місце події, аби розповісти вам свіжі новини. Наші журналісти були на місці події. Понад 1 місяць рідні не могли знайти свого 32-річного родича. Як виявляється, чоловік на підпитку звалився в одну із цих вентиляційних шахт, де його згодом знайшли між 4-м та 5-м поверхом цієї будівлі. Саме журналісти працюють за будь-яких умов та ситуацій, аби глядач отримав вичерпну інформацію про головне. 21 листопада 2014 року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про призупинення підписання угоди про асоціацію із ЄС, що викликало масу протестів в Україні. Декілька діб сильних дощів і Ужгород підтоплено. Вулиці міста буквально заблоковані. Ні пройти, ні проїхати. На наших очах вода все починає прибувати, а дощ і далі не спиняється. А подекуди ризикують власним життям і здоров'ям, аби показати правду такою, яка вона є. Тільки за цей рік в Україні на журналістів скоїли 24 напади. Такі ситуації знайомі і М-Студіо. Зокрема, у 2015-му під час репортажу біля магазину «Корзо». Ключі, як зуби, то точно, подрубив ключі та лізе. Аби мінімізувати випадки перешкоджання роботі журналістів, про це необхідно говорити вголос, каже Ярослав Гулан. То якщо щось дуже резонансне, то я думаю, громадськість це дізнається і без повідомлення журналіста. Ну, а зрештою, це особиста справа журналіста звертатися чи ні. Звичайно, насамперед треба звертатися, причому до правоохоронців, якщо там якесь перешкоджання. Якщо це не звертатися, якщо не піднімати проблему, то вона може призвести потім до негативних наслідків. Але й самі представники ЗМІ часто густо не дотримуються журналістської етики. На жаль, і для Закарпаття це теж актуально. Особливо під час висвітлення проблемної теми, під час конфлікту сторін. А в гонитві за рейтингами і взагалі вдаються до маніпуляцій. Останній випадок, який у нас такий доволі резонансний був, це у випадку, коли відбувалися антитерористичні навчання попередній раз, і журналісти одного з ресурсів скористувалися тим, що це сенсація, і замість того, щоб давати, що це навчання, дали, що це антитерористична операція. І насправді була доволі серйозна паніка, навіть мені знайомі дзвонили там з інших міст, що у вас відбувається і тому подібне. Ну, це небезпечно насправді, і я вважаю, що за таке би мали журналісти нести відповідальність. А подекуди і до плагіату. Якщо я бачу, що хтось використовує мої матеріали без гіперпосилань, без вказання авторства і так далі, то я просто, ну, якби завжди намагаюся спочатку просто вийти на якийсь нормальний рівень з редактором, чи можна скаржитися хостерам і так далі. Не завжди це дієво. Є в нас ресурси, які, в принципі, цим живуть, і оскільки вони офіційно не зареєстровані, вони сильно нічого не втратять. Ну, якби тут ще важливо річ та, що читач має бути критичний. Однак уміємо ми не тільки інформувати про важливе, а й дотепно жартувати. 1 квітня – брехня всесвітня. От і настав улюблений день всіх гумористів та веселунів. Сьогодні журналісти М-Студіо традиційно розіграють і вас. А що вчора було? Ви не чули? Ні, я вас чую перший раз. Пришенко сказав повноваження, підписав вчора офіційну заяву. Не вірю. Доки не почитаю пресу, не вірю. Напевно, вам хтось тут щось переліпив, бачите? Да, точно. Ага. Першим квітні. Та на власному досвіді відчути справжній екстрем. Насправді, в останні секунди перед польотом хочеться відмовитися, але я думаю, що вже пізно. Гора подобається 900 метрів над рівнем моря. Ми знаходимося на самому вершечку і готуємось до польоту. Останні миті найхвилюючі. Ряда! Сьогодні колектив М-Студіо вітає колег із професійним святом, а глядачам дякуємо за довіру. Залишайтеся з нами і надалі. Такими були новини сьогодні, а вже завтра у інформаційній програмі «Час» очікуйте наступне.
Особливий захід – свято хорової музики. Вже з водою, але і з боргами відновили водопостачання. Користь чи шкода – вплив соціальних мереж. На цьому час ставити крапку. Дякую, що дивилися. На завершення традиційно кажу вам, бережіть себе та тих, кого любите. Радісних вам вістей і всього доброго, бувайте!